Готовий. Постріл. Ребята, постріл! Бахмутський напрямок. Роботи в наших артилеристів нині тут багато. Снаряди подаються, заряджаються та вистрілюються завжди в жвавому ритмі. Написано «За Да Вінчі» і написано «Від Валькірії». Ну, Да Вінчі, так, на славу нашого побратима. Та самість вогню трохи нині було більше, ніж прошлої ночі або днем. Всього відпрацювали достатньо багбика. Доходи, може, до сотні. Москалики лізуть, але ми їх тримаємо. Бійці 67-ї окремої механізованої бригади допомагають тримати оборону підрозділам наших піхотинців. Це верхня клішня від Бахмута, якщо дивитися по карті. Недавно там був прорив зі сторони Кацапа, але ми їх відкинули. Група Вагнера була уничтожена. Наші захисники зазначають, росіяни під Бахмутом, як і раніше, намагаються тиснути кількістю. Тактика по хвилях. Вони посилають спочатку першу хвилю, вони прощупують, знаходять слабкі ділянки оборони. Якщо вони такі знаходять, посилають іншу хвилю вже цілеспрямовано ударом на ту слабку ділянку. І третя хвиля заключна, вони пробують прориватися. Ну, слава Богу, в нас такого не було. Недавно, так як сказав командир, ми відбили їхню атаку, працювали дуже добре. Тому в даному плані стараємося стримувати ворога на відстані. Артилеристи кажуть, хоч робота на Бахмутському напрямку і напружена, розслабитися собі вони просто не можуть дозволити, поки ворог не залишить територію України. Після перемоги будемо відпочивати. Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».